Київська, Русь, Козак, каруська козаки, Хмельницький, Князь Володимир Кий Хорища. і вітісний Михайло Грушевський. Перелік, безмежний. Це наша історія незалежної. Вітаю! Я Ольга Дудар. Я історик. Я викладаю в університеті і проводжу уроки в школі. І сьогодні я запрошую вас на свій урок, який буде присвячений темі культура українських земель, часи перебудови. І традиційно, перш ніж ми з вами почнемо працювати з новим матеріалом, я вас хочу попросити, по-перше, обговорити домашнє завдання. По-друге, попрацювати з тестами в форматі зовнішнього незалежного оцінювання. Іноді учні питають мене на уроках, Ольга Володимирівна, а навіщо ми вчимо події, які відбувалися 20, 100, тисячу років тому? Який нам з цього зиск? Тут є кілька важливих моментів. Сьогодні ми з вами будемо говорити про культуру і ті явища, і ті тенденції, які були в культурі України радянської в часи перебудови. Дещо з тих питань актуальних воно впливає на наше життя і надалі. Другий момент, коли ви працюєте з історією, розвивається ваше критичне мислення, аналітичне мислення. Ви вчитесь порівнювати думки різних дослідників, можете прочитати Велику кількість текстів е, в підручниках, в книжках, погуглити в інтернеті і скласти своє враження. І практичний аспект, якщо раптом ви вирішили складати зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. Часто майбутні абітурієнти, ті, хто хочуть е, скласти ЗНО, думають, Та, от ми візьмемо багато книжок з історії і за три місяці будемо їх читати, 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 і потім здамо ну, на 190 балів мінімум. Насправді, воно працює трошки інакше. Якщо ви будете постійно виконувати е, такі рутинні вправи, тести, виконувати завдання в підручнику, діалогувати з учителем, це не має бути кожен день по дві години, але, наприклад, весь 11 клас ви активно вчите історію потрошку, але часто. Тоді шанси на успіх набагато більші. І тому. Ми з вами такі зробимо наші рутинні вправи, ми обговоримо домашнє завдання. Я просила вас поміркувати, чому перші альтернативні вибори до Верховної Ради УРСР не принесли бажаної і, можливо, очікуваної в тих умовах перебудови перемоги демократичних сил. Є різні думки з цього приводу. Я, наприклад, особисто підтримую таке. Перше, це те, що не все суспільство було готове до радикальних змін. Коли ви живете в певному е форматі політичному, при певній політичній системі, вам дуже важко зрозуміти її мені можливо так само було б е навіщо мінятися. От є усталена система, є певні традиції, хай будуть. Крім того, частина людей е була під впливом радянської ідеології, яка. Маркувала демократію західну, як те, що негативно впливає на розвиток суспільства, що там є бідні і багаті, класи експлуататорів і експлуатованих, і люди ставились до цих всіх новацій з певним острахом. Не забуваємо про те, що радянська номенклатура свого впливу то не втрачала. І ми з вами вже кілька разів згадували Щербицького, який зробив заповідник застою в УРСР. І відповідно всі, хто з ним співпрацював, зберігали свій вплив. Ті керівники різних секторів комуністичної партії України. І вони не впливали на вибори прямо, так не забороняли виставляти альтернативних кандидатів, але могли створити кращі умови для агітації своїм вагомим авторитетним словом підтримати потрібного кандидата і все рівно впливали на вибір громадян. З іншого боку, хочу звернути вашу увагу на ось такий дуже цікавий висновок. Так. Комуністична влада контролювала ЗМІ, комуністична влада створювала певний тиск, але вона вже не була всесильна. Якщо ми проаналізуємо склад новообраної Верховної Ради УРСР, то 90% її депутатів були нові обличчя. Це були або учасники члени комуністичної партії, або ті, хто співчував і підтримував комуністичну ідеологію. Але вони прийшли з новими ідеями і з новими сподіваннями, що все-таки якісь зміни, ініційовані Горбачовим, почнуться. І були дискусії, і була незгода, і частина оцих от прихильників комуністичної партії з часом, усвідомлює необхідність змін і переформатовує це, змінює свої погляди, і, в принципі, дуже впливатиме на історію вже незалежної України. І зараз давайте попрацюємо з тестами. Отже, що характеризує політику прискорення? Чи це легалізація тіньової економіки? Хоча в радянському союзі була планова командна економіка, коли держава все чітко контролювала, визначала, направляла директиви, але тіньовий сектор економіки існував. Частково це люди, які вирощували на своїх присадибних ділянках овочі, квіти, фрукти, продавали і не платили за це податки. Частково це люди, які займалися нелегальною комерцією, як ліричний відступ. Є дуже один відомий режисер в Російській Федерації, чий батько теж належав до еліти, і от він розповідав таку історію, маючи можливість. Через те, що сім'я була дуже відома виїжджати до е, країн близького і далекого Зарубіжжя, цей митець привозив валізи шкарпеток і чоловічої білизни. І, купляючи їх дешево там, він за дорого продавав їх в радянському Союзі, бо таких е, якісних речей там просто не було. А попит був. І ось це теж частинка тіньової економіки. Чи це перехід чіткий до ринкової економіки, чи це відмова від директивного планування, або це скорочення витрат на технічне переоснащення промисловості, і я сподіваюсь, ви розумієте, останнє останній варіант це шлях в нікуди. Отже. Відмова від директивного планування. Держава не вирішила переходити до ринкової економіки. Ще є момент, коли що означає прискорення, коли певні процеси держава відпускає важелі впливу і надає своїм підконтрольним підприємствам кращу волю вибору. Передбачалося, що буде самоокупність і самофінансування, що зарплата робітників залежатиме від їхньої успішності. Можна буде обирати керівників підприємств, але державний контроль і державна власність залишаються там, де й були. Тепер давайте пригадаємо, працівники якої сфери стали рушійною силою перших робітничих страйків, які в радянській Україні починаються в 1989 році. Чи це представники металургії, чи це вуглевидобування? Можливо, це залізничний транспорт, і зупинились радянські залізниці. Чи, можливо, працівники сільського господарства перестали виконувати свою щоденну роботу? Відповідь вам підкаже фото. Зверніть, будь ласка, увагу: тут страйкарі в шахтарських касках, і це абсолютно не випадково через те, що їх вимоги були пов'язані з професійною діяльністю, і шахтарі хотіли підкреслити, що вони прості трудівники. Їхня робота дуже важка, дуже небезпечна і вони вимагають захисту своїх прав. Спочатку вимоги шахтарів були соціально економічні, вони хотіли вищої зарплати, кращих соціальних гарантій. Безпечніших умов праці, але потім з'являються і перші політичні вимоги: змінити місцевих очільників, тих, хто представляв комуністичну партію на місцях, і впливати на їхні кроки, на їхні дії, щоб вони захищали права трудящих. Ще одна робота з ілюстрацією. Оскільки я мешкаю в Києві, мені трошки легше, я одразу бачу, що на одній із світлин е, Національний оперний театр України імені Тараса Григоровича Шевченка. І тут в рядочок стоять люди. Точно так само вони стоять ось на дорозі. Тут я не можу визначити місто, але якщо ми проаналізуємо шахтарський страйк, до цього ми з вами бачили світлину, де шахтарі засвідчують свою професійну належність. Тут ми не можемо визначити, якою. Професію представляють, які види діяльності представляють люди. Мітинги в підтримку перебудови. Коли мітинг, люди стають щільно один до одного, це певний натовп, де люди комунікують або слухають спікера, тому на мітинг це не схоже. От якраз живий ланцюг якраз то і відповідає тому, як розташувались люди на світлині. І ну, утворення українського народного руху за перебудову, утворення громадських організацій. Політичних партій, отаких от формальних об'єднань, які треба зареєструвати, вимагає дотримання чітких правил. Зібрались, порахували свою кількість, проголосували і все це зафіксували. Таке на вулиці організувати неможливо. Тому з усіх цих варіантів ми дуже логічно і дуже просто. Обираємо правильний. Так само ви маєте діяти незалежно від того, чи це сучасна фотографія, чи це карикатура, яку ми опрацьовували на попередньому році, чи це буде, наприклад, художнє полотно. Вся ваша увага має бути спрямована на деталі зображення, і потім ви маєте логічно, спокійно проаналізувати всі варіанти відповіді. Може скластися враження? Що ви ну, абсолютно розгубились, і ви не знаєте, що це за світлина, і купа варіантів. Подумайте уважно прочитайте всі варіанти. Хоча я не маю вже складати зовнішнє незалежне оцінювання, але кожного року я пробую себе як історик, як вчитель, і часто припускаюсь дрібних помилок. Ну, одну можу зробити помилку, можу більше, коли я неуважно читаю завдання. Будьте уважними і будьте уважними як до тексту, так і обов'язково до візуального матеріалу. Коли ви раніше працювали з темами культури, чи це було в п'ятому класі, коли ви почали вивчати історію, чи це в 7-8, коли у вас вже з'явився окремий предмет історії України, всі теми культури ми ділимо на певні сегменти. Коли ми починали, ми обов'язково говорили про освіту, про церкву, про книгодрукування або про перепис книг. Потім у нас додалось питання розвитку різних видів мистецтва. Я сьогодні хочу почати з освіти, але я не буду говорити про те, скільки було університетів чи інститутів в радянській Україні, скільки було шкіл. Насправді забезпеченість населення доступом до освіти була дуже висока. Всі радянські громадяни мали бути грамотними, мали бути освіченими, але питання якості освіти і ідеологічного впливу це зовсім інша сфера. Я хочу звернути вашу увагу на русифікацію. І зверніть увагу на ось такий красномовний факт: що в 1988 89 роках не було жодної української школи в таких містах як Донецьк, Чернігів. Харків, Луганськ, Одеса і Миколаїв жодної. Далі у вузах лише 5% лекцій читались українською мовою. Немає статистики, принаймні я її не знайшла, про те, а як відбувалось навчання в професійних технічних училищах, в інститутах, наприклад, підвищення кваліфікації, якою мовою велося. І створювалося враження, що російська мова це мова освіченої еліти. Партійні функціонери в УРСР говорили російською. Багато представників інтелігенції спілкувалися російською мовою. Є різні історії про русифікацію, але їх наслідок був плачевний, оскільки носії української мови це було доволі важко навіть морально. А ще культура теж до цього підключилась. Зверніть увагу, що українські театри перейшли на так званий двомовний режим, в реальності переважав репертуар російською мовою. Я сподіваюся, що ви відвідуєте театри, тому що це зовсім інше враження. Наприклад, якщо ви прочитаєте Наталку Полтавку або побачите її на сцені, театр створює свій абсолютно унікальний ефект. Крім того, Використаю усну історію, життєву. Коли я була маленькою дитиною, у нас не було інтернету і розваги були інші. Мій тато показував мені ідіафільми, я дуже йому за це вдячна. Підписи були російською. Я пам'ятаю платівки. І до сих пір можу наспівувати якісь дитячі пісеньки, але вони будуть російською мовою. От зараз я е, намагаюся пригадати е, хоча б одну платівку українською, і чесно, я пам'ятаю історію про бременських музикантів. Мені дуже подобалась платівка е, історії дядечка Рімуса про хитрого братця кролика і ти уявляєш героїв, фантазія розвивається. Це надзвичайно круто, але це все був російський контент. Точно так само я не пам'ятаю. Ну, тобто, я пам'ятаю українські книжки, але це ті книжечки, або ну частинку, яку які купувала мама, або це книжечки ще мого тата. Бабуся, вчителька, і вона зберігала дитячі книжки, і це книжки, які друкувалися ще за часів Хрущова. Потім журнали. Дитячі журнали це окрема тема. Коли я була маленька, мої тато й мама виписували мені журнал Малятку українською мовою, і він мені дуже подобався. Але коли я стала старша, малятку я втратила інтерес. Був журнал Барвінок, але набагато цікавіший і якісніший, і прогресивніший був російськомовний журнал Мурзілка. Саме там я вперше прочитала історію, яка мені дуже подобалась про мумій троля. Там вперше прочитала багатьох е, західних письменників, яких перекладали російською мовою, уже в незалежній Україні з'явився журнал Однокласник і тоді е, я була в захваті. Але яка сталася ситуація? Русифікована освіта. Ви вчитесь російською мовою. Ви йдете в кіно і бачите фільм російською мовою. Ви йдете в театр, і є великий шанс, що п'єса буде російською мовою. Ви слухаєте платівки російською, ви читаєте е, діафільми російською, більшість книг якісних російською. В результаті українська мова втрачає позиції. Уявіть собі, що ви були б громадянами Японії. Поруч з вами могутній, економічно. Впливовий політично Китай, з яким вам треба розвивати економічні відносини. Чи перейшли б японці на китайську? Ні. Бо це значить продемонструвати зневагу до е, іншої культури. Я абсолютно за те, щоб всі ми знали кілька мов. Але мені хотілося б, щоб більшість моїх співгромадян свідомо говорили українською. Проте в культурі відбуваються і важливі позитивні зміни. У 1987 році за ініціативи ЮНЕСКО це дуже важлива організація під егідою ООН, яка дбає про збереження культурної спадщини. І от саме ЮНЕСКО, уявіть собі масштаб Леся Курбаса, якщо в плані світової культури про нього пам'ятали і просили вшанувати його пам'ять. І це була одна із перших ластівок, коли діячі розстріляного відродження починають повертатися в українську культуру. І це. Змінює уявлення людей. Насправді, знову ж таки, повернусь до свого досвіду. Коли я прочитала вперше Тигролови", «Жовтий князь і Марію, на мене це справило величезне враження. Я побачила іншу українську літературу, і я зрозуміла, наскільки вона складна, різна і яскрава. Хочу звернути вашу увагу на пресу, засоби масової інформації дуже важливі у формуванні громадської думки. Перед вами літературна Україна. Я вже згадувала про цю газету на минулому занятті, коли я говорила, газета опублікувала статтю про захист української мови. У Львові почали боротися за створення товариства української мови імені Тараса Шевченка і запустились певні політичні процеси. Так от, друкували тексти. Це і письменники, які раніше були заборонені. До читача доходять історичні твори Грушевського, але. Ось такі навіть абсолютно неполітичні засоби масової інформації впливають на формування політичної культури. Літературна Україна друкує програму, проект програми народного руху України. Коли така от мистецька да, літературна газета е, намагається говорити про політику, це означає, що політичні питання дуже дуже актуальні. Ну і подія, яка насправді, е як на мене, дуже вплинула на мистецьке життя, це перший фестиваль Червона рута він був присвячений пам'яті видатного композитора е Володимира Івасюка. І на честь вшанування його пам'яті, перше місце проведення Червоної рути це його рідне місто Чернівці. Е на фестиваль запрошували його батька. Насправді, Червона Рута це такий певний символ України. І часто люди, які не розуміли українську мову, і в час її створення і зараз е дуже схвально про неї відвукуються: от є в ній щось таке чарівне і навіть, можливо, містичне, е бо вона дійсно подобається людям, незважаючи на культуру. Червона рута мала продемонструвати, що є е дуже популярні Софія Ротару, Назарій Яремчук, Микола Мозговий, дуже талановиті, але є інші. Альтернативні, які, можливо, сучасніші, які більше піднімають питання, актуальні для молоді. І через те, що в Україні всі процеси перебудови йшли трошки повільніше, доступ до глядача, доступ до слухача у таких артистів був менший. Червона рута показала е, все багатоманіття. Тогочасного сучасного українського музичного мистецтва барди, фолк, рок, чимало учасників червоної рути стали популярними, але світлини, які ви бачите, вони дуже яскраві, вони позитивні, вони святкові, і це дійсно було свято музичного мистецтва. Вони не показують те, що відбувалося за кулісами. Коли е, міліціянти. Створювали кордони, і пройти на фестиваль було доволі проблематичним. Частину глядачів це відвілякувало, оскільки не було зрозуміло, а які б це буде мати наслідки. Організаторам було важко знайти фінансування, забезпечити гарні умови і для глядачів, і артистів. Але фестиваль насправді продемонстрував, що не зважаючи на всі потуги влади, українська альтернативна культура розвивається. І є дуже багато людей, які якісно співають українською, які пишуть сучасні тексти. До речі, я зустрічала матеріали, що тоді вперше, отак, от е, на фестивалі, виступила Ірина Білик, дуже популярна співачка, і виступала в українському костюмі. Ви можете перевірити цю інформацію, прочитати більше. І таким чином, в музичному мистецтві е, більшої ваги отримує альтернативний напрямок. Кіно. Це мистецтво, яке впливало на маси. І в період перебудови до глядачів стають доступнішими шедеври українського романтичного, поетичного кіно. Це роботи Параджанова і Ленка. І це роботи Кіри Муратової. Кіра Муратова знімала російською мовою. Вона працювала на одеській кіностудії, її фільми були доволі популярними. Але в 1971 році вона знімає фільм під назвою Довгі проводи. І Представники Міністерства культури, критики, чиновники забороняють фільм 16 років він буде десь на полиці, десь в архіві. Коли в 1987 році дозволили його демонструвати, і Кіра Муратова везе фільми на різні фестивалі, на фестивалі в Локарно він отримує премію, хоча цьому фільму, повторюсь, 16 років. Чому влада його заборонила? На перший погляд, це звичайна побутова історія. Мама виховує сина. Мама не випускає сина з-під своєї опіки. Вона дуже багато присвячує йому часу, а син виявляється невдячним. Ну, це не є чимось політичним. Проте влада побачила в матері, і це можна прочитати у деяких критиків, радянську державу. Держава опікувалась громадянами, всі були відносно рівними, були програми забезпечення житлом, продовольством, можна було вчитися, був доступ до лікарень. Але ось ця опіка забирала у громадян важливу цінність, забирала свободу. І ось через таку асоціацію, і через інші моменти, через те, що Кіра Муратова показувала радянське життя таким, яким як, вона є, це не соцреалізм, це. Реальні проблеми, які існували в тогочасному суспільстві, її творчість була пригальмована. Пані Кіра працювала бібліотекарем і деякий час взагалі не мала можливості знімати. Для мене це дуже важлива знакова фігура і в українському, і в російському, і в радянському кіно. Тому що, будучи дуже талановитою, маючи ось так: це насправді для мене величезний талант в буденному житті. Побачити ось такі історії, які будуть захоплювати глядача. Так от. Маючи російськомовний контент, пані Кіра дуже підтримувала українське кіно, дуже підтримувала Революцію Гідності і те, що треба мати власне кіно, україномовні фільми, треба мати український дубляж. І насправді, ось таке дуже толерантне і тепле ставлення до українського кіно ну, для мене важливий маркер. Відродження церковного життя це теж тема дуже важлива, і е, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, як жорстко радянська влада ставилась до церкви е, в 1946 році. Одразу по війні було заборонено греко-католицьку церкву. Е, переслідували. Представників різних напрямків християнства, яких назвали сектантами, да, і ви пам'ятаєте, що це окремий е, напрямок дисидентського руху це релігійне дисидентство. Давайте ось просто проаналізуємо статистику. Ви не, не маєте запам'ятовувати ці цифри, їх надто багато. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, як реально влада ставилась до церкви і як вона приховувала стан справ. Отже. У 1985 році 73 населених пункти в УРСР просили дозволити їм зареєструвати релігійні громади. Всім відмовили. Навіщо? Щоб не псувати статистику. Радянський Союз був атеїстичною державою, і там ходили до церкви лише ті, хто був не дуже свідомий. Ну, ви розумієте, що це художнє перебільшення? Далі. В 1984 році впродовж року здійснено 178 тисяч хрещень. Своїх дітей хрестили всі: чиновники, представники силових структур, іноді вчителі, лікарі, робітники це начебто піддавалося суспільному осуду, але люди все рівно робили такі ритуали. В Україні було багато релігійних громад, які представляли і православних, і католиків, і адвентистів, і євангелістів, іудеї. З 16 православних монастирів в радянському Союзі дев'ять було в Україні. Тобто, все рівно релігія існувала, люди вірили, але радянська держава намагалася зробити вигляд, що це все відбувається без її контролю і абсолютно без її підтримки. Відбулася дуже важлива подія знову ж таки. Це і ініціатива ЮНЕСКО, і певні моменти, коли радянська влада хотіла продемонструвати, що крига скресла, і треба шукати компроміс з церквами в 1988 році. Відбулось помпезне урочисте святкування тисячоліття хрещення Київської держави. Навіть церковні ієрархії, які от залишили свої свідчення, вони були дуже здивовані. Вони не очікували, що радянська влада там проводитиме концерти, вшанування пам'яті, випустить пам'ятну монету і зробить дуже багато всього. Але історики, які це все досліджують, вони говорять так, що більше підтримували російську православну церкву. Ішлося про те, що церква вона загальна. І про те, що центр хрещення це Київ, і, відповідно має бути власна українська православна церква. Це питання постало трохи пізніше. Дуже велику потужність набирав рух за відродження за легалізацію української греко-католицької церкви. Про це просили представники діаспори. Це окремий напрямок і величезна робота, яку вони проробили. Коли Горбачов побував у Польщі, там йому говорили, що легалізуйте, бо у нас є греко-католики нащадки українців, українська діаспора. І в результаті 89-го року Горбачов прийняв таке важливе рішення, і Українська греко-католицька церква могла вільно справляти службу. І ось е, дуже важливий факт, коли е, демократичні лідери, зокрема В'ячеслав Чорновіл, е, зустрічають повернення з еміграції кардинала Мирослава Любачівського. Ось це великий крок на відновлення церковної ієрархії Української греко-католицької церкви. Врешті-решт було надано екзархат, тобто територіальну автономію українській православній церкві. але цей крок не був виконаний на 100% через те, що спочатку не було повної самостійності, і це теж був тривалий процес, поки Українська православна церква набула авторитету, набула ваги і змогла якось дистанціюватися від російської. Щодо діаспори, по-перше, величезна роль в збереженні дослідженні української культурної спадщини, це і листи, це і документи, це і дослідження тих тем, які були заборонені в радянському союзі. Це створення потужних наукових центрів, таких як наукове товариство імені Шевченка в Канаді. І далі ви можете подивитися по списку. В Неаполі в Італії було започатковано е, роботу міжнародної асоціації україністів. Перший її з'їзд в 90-му році відбувся в Києві, і це сотні вчених політологів, істориків, культурологів, мистецтвознавців, критиків, які досліджували Україну. І Це вчені з усього світу. Насправді, е, українське питання, як виявилося, цікавило е, не, не таку ж маленьку кількість е, людей. Нагадаю. Величезна роль діаспори у відродженні пам'яті про голодомор. Це і е, перша наукова конференція, це і підтримка американської програми дослідження голодомору, наслідком якої стала робота Роберта Конквеста Жнива Скорботи. Тому роль української діаспори надзвичайно важлива. Сьогодні я була багатослівна і насправді, напевно, дуже емоційна. Ви як завжди, маєте прекрасну альтернативу. Поспілкувавшись зі мною дистанційно, ви можете почитати підручник і порівняти мої висновки з тим, що пропонують мої колеги. Ви можете послухати інших фахівців, подивитися відео, погуглити ті теми, які вас зачепили. Я закликаю вас попрацювати якісно і продумати таке питання, які фактори негативно впливали на розвиток української культури в період перебудови, і нашу з вами наступну зустріч, ми почнемо з обговорення саме цього питання. Я прощаюся з вами на сьогодні. Бажаю вам наснаги у роботі з історичним матеріалом, віри в себе і розуміння того, що українська культура насправді надзвичайно глибока і дуже багата. Дякую вам за увагу.